Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Діти пішли до школи. Окрім ранніх підйомів, потрібно не забувати про сніданки і взагалі про харчування вашого школярика. Сьогодні ми розберемо повністю, що потрібно мати у холодильнику, як готуватись до того, щоб ваша дитина була здоровою. І допоможе нам розібратись у цьому гості, яка прийшла до нашої студії, Тетяна Логовська, членкиня Асоціації ендокринологів України, членкиня Асоціації ендокринологів-гінекологів України, лікарка, ендокринологиня, дієтологиня. Тож ми дуже раді, що такі гості приходять до нашої студії. Отож, сніданки повинні бути в раціоні обов'язково, всі кажуть так, і дієтологи, і ендокринологи також. Як ви думаєте, чи зараз збився той звичний режим після літа дітей, яким змусили вставати рано? Ну і щось, звісно ж, приймати до харчування, так, і взагалі до усього процесу, який з ними відбувається. Доброго дня, Юлія, доброго дня, глядачі. Я хочу сказати, що сніданок – це є обов'язковий ритуал, з якого повинен починатися кожен день дитини. Не можна сніданком нехтувати ні в якому разі. Бо треба розуміти, що шкільний вік – це той вік, коли формується організм дитини і формуються органи та системи, тому сніданок повноцінний, він повинен бути обов'язково у кожної дитини. Так, яким же він може бути і як мамі треба готуватися до того, щоб нагодувати дитину і щоб вона була здоровою, ситою, хоча б у найближчі півдня, тому що навантаження шкільне зрозуміло і потім невідомо, як же дитина в школі буде харчуватися. Так? Тобто нам потрібно нагодувати дитину. З чого починаємо, пані Тетяно? І взагалі харчування дитини шкільного віку, яким воно повинно бути? Дивіться, харчування дитини шкільного віку, воно повинно бути максимально повноцінним та нутритивно цінним. Що таке нутритивна цінність продукту? Це вміст вітамінів, мінералів у одному грамі продуктів. Тобто ми повинні розуміти, якщо ми щось даємо до їжі дитині, то це повинно бути нутритивно цінний продукт. Таким чином, я взагалі раджу батькам до харчування відноситися дуже серйозно та продумувати заздалегідь меню дитини та сім'ї в цілому на тиждень. Тобто матуся вже заздалегідь повинна знати, що вона дасть на сніданок, що вона положить з собою до школи дитині, да, на перекус, що буде на обід і далі тоді вже на вечерю. От таким чином. Тобто основний момент в чому? В тому, що є певні вікові стандарти калоражу для певного віку дитини. Ну, тобто візьмемо середній, так? Зараз ми можемо розглядати якусь вікову групу дитини, так? Ну, наприклад, там 10-12 років, так? І можемо відштовхуватись вже від цього. Так, давайте дуже добре, Юлія, давайте значить, розглянемо таку вікову групу, якщо там 10-13 років, да, діти. Тобто калораж дитини в цьому віці 2,5-3 тисячі кілокалорій. І треба розуміти, що основою є співвідношення білків, жирів, вуглеводів у раціоні дитини. Що стосується білку, то білки розрізняють тваринного та рослинного походження. Ми робимо акцент на білки тваринного походження, бо вони є, їх склад є більш амінокислотний, їх склад більш повноцінний. Що входить до цих продуктів? Це м'ясо, це риба, це птиця, це яйця та кисломолочні продукти. Тобто оце білкова їжа – це така основа і фундамент для дитини шкільного віку. Це ми зараз говоримо взагалі, так, не маючи на увазі сніданок, обід чи вечерю. Так. Просто треба зробити акцент на тому, щоб ці продукти були у нашому запасі, тобто в холодильнику чи в морозильній камері, але ви повинні розуміти, що це треба, щоб було.
Так, безперечно. Безперечно. Що стосується добової норми, то добова норма білку 200-230 грамів на день. От таким чином. Що стосується яєць, одне куряче яйце або декілька перепелиних. Що стосується кисломолочної продукції, то це пів літри, або це кефір, або просто кваша, ряженка тощо. Що стосується сиру м'якого, який дуже полюбляють батьки, це 45 грамів, не більше. Треба це розуміти, бо коли я проглядаю харчові щоденники, коли до мене приходять батьки, я бачу, що і на сніданок полюбляють з'їсти сирнички, і увечері запіканка також сирна. І тут треба розуміти, що не треба перевищувати добову норму, бо можуть бути і закрепи, і інші негативні наслідки. Тобто ми сирнички, якщо даємо, чи там млинці, наприклад, з сиром, так. Ми це робимо зранку, так, і все. Так. На вечір ми вже не повторюємо таку їжу. Да. Що стосується твердого сиру, наприклад, то там є ще обмеження, але треба теж про них сказати. Так, Юлія, дякую за запитання. Тобто твердий сир, там також норма 15 грамів на добу, не більше. Бо дітки дуже полюбляють твердий сир, але треба розуміти, що це той продукт, який в цьому віці, він може збуджувати центральну нервову систему, тому все-таки добові норми треба за ними слідкувати і не перевищувати. А овочі та фрукти, зелень – це завжди в безмежних кількостях можна їсти, але теж тут треба звернути увагу на складову, тобто які саме фрукти, які саме овочі ви даєте, в яких кількостях. Угу. Так, саме так. Що стосується овочів, то тут іде норма 450-500 грамів на добу. Тобто така кількість велика, скажімо так. Але до них я також відношу і картоплю. Дітки полюбляють картоплю, треба розуміти, що десь 100 грамів буде картоплі, а інше це листи салата, це огірок, це помідор тощо. Їх потрібно включати. Звісно, є категорія діток, які не дуже люблять овочі. Так? Знаєте, я взагалі хотіла би звернути увагу на те, що діти їдять, а що ні. Бо є взагалі діти, які просто не хочуть їсти. У них відсутній апетит, вони можуть з'їсти якісь смаколики, вони собі перебивають апетит, вони побігли в школу не снідавши, там в школі нахапалися, чи це буде печиво, наприклад, чи якісь там, не знаю, снеки, наприклад, так, все. На вечір вони приходять, вони вже зовсім не хочуть нічого, вони засмучені, заморені і лягають спати. Тобто, треба звернути увагу на такий стан дітей, їх теж досить таки багато, я думаю, ви з вашої практики також це зустрічаєте. Чому так відбувається? І як слідкувати, як налагодити цей процес, щоб дитина їла корисну їжу? Дивіться, тут питання в чому? В тому, що батьки повинні проявляти свою фантазію і розуміти, що корисна їжа, вона повинна бути основою в раціоні. Тобто смаколики смаколиками, але основа – це корисна їжа. Тому як все-таки вмістити овочі до раціону? Можна робити суп-пюре. Так, тобто дитинка й не знає, що там, чи є там морква, чи нема там моркви, чи є там брокулі, чи нема. Колір гарний, дуже смачно, і будь ласка, до споживання дитині після школи, це просто супер, так, такий крем-пюре можна з тефтельками, можна з котлеткою, салатик, будь ласка, це дуже добрий обід. До речі, вихід, так, можна туди і м'ясо відварити, звісно, так, звісно, і додати, це буде поживно. Це все фантазія, А що взяти з собою дитині в школу? Це питання теж дуже важливе для кожної батьків, так, для мами, для тата. Що ми беремо? Як ми можемо наповнити отой рюкзачок дитини, не тільки книжками і зошитами, а ще щось покласти туди корисне? Так, дивіться, тут треба розуміти, чи обідає дитина в школі обов'язково. Тобто батькам треба запитати у вчителя, який є обід, який його склад і чи їсть дитина конкретно у школі. Від цього буде залежати і чи брати лише перекус, чи брати ще дитині з собою повноцінний бокс з обідом.
Отаким чином, якщо дитина обідає у школі, то ми даємо з собою перекус. Перекус який? Тобто дітки дуже полюбляють лаваш, ми можемо зробити такий рол, знаєте, тобто беремо лаваш, вони є зараз дуже корисні, ми додамо туди листок салата, ми додамо туди перець, додамо туди огірок, шматочок рибки або шматочок курки, да, якщо дитина це полюбляє, і гарно це все формуємо і кладемо з собою. Соус треба додавати? Ми можемо додати сметану, трішки підсолити, і це супер перекус. Дітки це люблять, і це дуже корисно. Так, пані Тетяно, якщо дитина взагалі не їсть у школі, є й такі випадки, коли не подобається їжа, яку пропонують. От не пішло, ні за смаком, просто не хочеться її їсти, от вона якась столовська, як то кажуть. Uh-huh, ну, не хочеться. Що ви порекомендуєте, як бути батькам в такому випадку? В такому випадку треба формувати з собою ланчбокс. Це те, що практикують школи Європи. І це дуже корисно, це дуже актуально. І хочеться сказати, що це ну, в школах це практикується. Тобто дитина бере з собою ланчбокс. Що він має містити? Тобто ми повинні розуміти і заздалегідь продумати це. Тобто якщо одні складові були на сніданок і будуть на вечерю, певні складові, то обід має містити там інші складові, скажімо. Це може бути яйце, це може бути салат, це може бути каша. От таким чином формуємо ланчбокс і обов'язково балакати з дитиною на тему харчування. Тобто треба запитати, що б ти хотіла взяти з собою, що б ти хотів, а що тобі до смаку. Тобто батьки повинні бути впевнені, що дитина возьме і з'їсть це у школі. До речі, от якраз тема така серйозна, тому що деякі діти, не навчившись їсти в школі, стидаються. Вони дивляться на інших, а як на мене подивляться, а що скажуть, а чи зможу я взагалі відкрити цей ланчбокс і з'їсти, і як я буду їсти, і чим, і де я буду сидіти. Ну, тобто, взагалі, школи, які не продумали харчування дитини, ну, звісно, зараз харчування є в кожній школі, і воно стандартне, так? Ну, більш-менш, так, приблизно стандартне. Але якщо ось така ситуація, коли дитина не хоче їсти загальним харчуванням, харчуватись, так, то як тоді бути, як вийти з ситуації? І тут, мабуть, велика справа вже за вчителем. Вона чи може зрозуміти, порекомендувати, посадити якось дитину і налагодити цей процес. Нехай поки що так, а можливо потім захоче їсти дитина ця із іншими дітками, і так, щоб цей процес був повністю стандартним, так, враховуючи побажання дитини. Так, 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 так. Юлія, дуже правильно ви кажете. Тобто це питання таке булінгу у школі, це те питання, яке треба підіймати і на рівні вчителів, на рівні директора школи. Бо харчуватися домашньою їжею у школі – це нормально. І тут іде питання уже харчування, формування здорових харчових звичок дітей. Отак, а також здорової атмосфері у класі. А ви принесли з собою ось такі дві тарілочки, смачні фрукти. Це теж можна дати дитині на перекус, так? До школи взяти з собою. Да, тобто дитина може взяти з собою, якщо ми вже сказали, що це може бути лаваш з куркою та з овочами, так? І до цього він може додати пів бананчика взяти, якщо це дитина до 14 років. 14-17 можна цілий бананчик, будь ласка, додати. Грушка, яблучко, можна апельсинку, чому ні? Це полюбляють, це вітаміни, це смачно та корисно. Звичайно, так. А чому купувати щось десь невідоме, так? Можна взяти фрукти, можна додати лаваш, і справді дитина буде мати вже якісь вітаміни. Так. Так. Ввечері дитина приходить додому, і ми не знаємо точно, що вона їла цілий день. Угу, ми пам'ятаємо, що вона їла на сніданок, що там їла вона в школі, і як вона взагалі перебивалася, можливо. Потім все покладається на вечерю.
Так, дивіться, тобто тут, звісно, бажано розуміти, що дитина все ж таки з'їла. Тут питання довіри і конекту батьки-діти. Тому, якщо ми знаємо, що вона їла, то ми певним чином формуємо вечерю. Якщо все ж таки ми не знаємо, то тут максимально це повинен бути збалансований, нутритивно-цінний прийом їжі. Та треба сказати, що це може бути каша, це може бути шматок м'яса або шматок риби, це може бути салатик, те, що полюбляє дитина, будь ласка. Пані Тетяно, так, багато чули ми про час вечері, там 18-та година, наприклад, чи там 19-та може бути. Чи можна їсти пізніше, чи можна їсти на ніч? Бо це питання також ставиться, особливо, коли дитина відвідує секції, наприклад. Тобто вона не встигає приїхати додому і поїсти, повечеряти, а приїжджаючи з занять додаткових, час вже не для вечері. Чи можна поїсти в той час, коли вона приїздить додому? Да, треба розуміти, що організм дитини шкільного віку – це організм, який формується. Так? Тому, якщо дитина хоче їсти, то треба їсти. То сказати, що зараз ти будеш спати, ти не будеш їсти – ні, це так не працює. Деякі дітки, вони навіть не можуть заснути, тому що вони хочуть їсти. Тому, якщо дитина все ж таки хоче, треба повноцінно її покормити. Рекомендація яка? Що, звісно, хоча б за 2 години до сну не треба давати важку для переварення їжу. Тобто цей бобові, цей максимальний, якщо є концентрація там м'яса і так далі, то все-таки треба старатися, щоб ця вечеря була більш легкою для засвоєння. А діти дуже люблять, щоб все було так, як їм хочеться, щоб їм було смачно. Якщо це корисна і несмачна їжа, наприклад, це, на наш погляд, дорослих вона може бути смачною, діти можуть іще не розуміти. От як притримати ось той потенціал, як розвити в ньому бажання їсти корисну їжу і відчувати смак? Юль, я хочу вам сказати, що от харчові звички правильні, вони формуються до 5 років. Це закладається фундамент. Вже пізно. Тобто, якщо вам вдалося до 5 років закласти оцей фундамент, то дитина буде їсти корисне і йому буде смачно. Якщо все ж таки є якісь прогавини в цьому питанні і не вдалося, то тут треба буде попрацювати і, як я вже казала, включати фантазію. Тобто, що любить дитина? Любе ягоди? Будь ласка, до каші добавте ягоди. Любе горішки? До корисної каші добавте корисні горішки, які дитина любить. Так? От, зробіть крем-суп, який буде і гарний, і смачний, і дуже корисний. Тобто, таким чином. Ну і останнє питання – це з приводу пиття. Ми їмо і тільки через деякий час запиваємо, чи можна робити це одразу? Дивіться, це насправді міф, те, що не можна пити під час їжі. Під час їжі пити можна, бо є такі міфи, що вода може розбавити шлунковий сік і так далі. Тобто це все неправда. Шлунковий сік, він настільки концентрований, щоб його розбавити, треба випити 3 літри води просто залпом, розумієте? І я нікому не раджу такі проводити експерименти. Ковток води, він дійсно покращує евакуацію харчового процесу. Так, дякую. Тому, будь ласка, хочеться запивати – запивайте. Що стосується норм, то це 30-45 мл на кілограм ваги дитини. Це норма добова чистої води. Дуже дякую вам, пані Тетяно, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, ми розглянули харчування з усіх боків. Ми знаємо, що треба дати дитині в рюкзачок, з чого треба почати день, як харчуватися і взагалі, які хитрощі треба примінити у нашому харчуванні, аби дитина їла і розуміла, що це не просто смачно, це може бути ще й корисно, так, і ще й гарно виглядати. Тому так хочеться, щоб наші всі дітки були здоровими, щоб вони їли, снідали повноцінно, обідали, вечеряли, ну і радували нас своїми результатами та здобутками. Тож будемо раді бачити вас ще в нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.